Тернополяни сьогодні добирались на роботу чи навчання переповненими тролейбусами або ж пішки. Нині були затори, автобуси взагалі не їздили, тільки то я тролейбусом єлі-єлі добрався сюди. Як не як сів маршрутку, я собі доїхав, то що зробити? Не певно, що не зручно. А що зробити? Десятки маршруток залишились в автобусних парках, деякі з них стояли вздовж доріг. Водії кажуть, що їх не влаштовує електронна система оплати за проїзд, адже вона не продумана. Стверджують, що вони не встигають слідкувати за дорогою, кермувати та продавати квитки пасажирам, які розраховуються електронною карткою. В обов'язки водія входить основне, щоб перевозити пасажирів. Коли ввели ті валідатори, дуже стало впливати на безпеку руху через те, що водій не встигає по маршруту, а коли починає віддавати ті квитки, в нього ще більше затримується час. Він тоді починає, так сказати, напряму нарушати всі правила дорожнього руху. Водій не може, не справляється з обов'язками, які поставила міська рада. В обов'язки водія не входить видавати електронний квиток. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху. Згодом водії поїхали до Тернопільської міської ради, де за зачиненими дверима спілкувалися з перевізниками, міським головою Тернополя та начальником управління транспорту Тернопільської міської ради Ігорем Мединським. За словами чиновників, водіїв не влаштовує ведення електронного квитка і посилення контролю за обігом коштів. Найбільше водіїв турбує питання те, що їм приходиться втрачати готівку. Більше того, ми маємо факти, коли протягом 3 днів видавалися квитки підроблені, не такого зірця, які мають бути. Було звернення про охоронні органи, про початок перевірки. Це для нас інновація. Раніше такого не було ні в Тернополі, ніде. Але це нормальна система, яка працює по всій цивілізованій Європі. Зараз ми вирішили таким чином, що ми беремо перехідний період до 1 лютого. За цей час спробуємо поставити в тестовому режимі додаткові щитувачі оплати проїзду. Згодом між сторонами вдалося досягнути. У Тернопільській міській раді запевняють, що до 1 лютого встановлять валідатор у маршрутних автобусах, щоб і пасажири самостійно могли проводити оплату за проїзд, а також працюватимуть і контролери. Перевізники запевнили, що водії сьогодні припинять страйки і вийдуть на маршрути. Все нове впроваджується завжди складно, ми всі то знаємо. Тобто любі нововведення супротив як в одних, так і в других, але думаю, що якщо ми спокійно цей перехідний період проведемо роз'яснювальну роботу як з водіями, так і з пасажирами. Я думаю, ми втремся і транспорт буде надалі їхати. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ.